Пролунав до мене дзвінок телефонний про те, що горить музей. Влучила ракета. Телефонували мені наші вже співробітники, охоронці на території. У нас є охорона. І, звичайно, бігла сюди, але тут, ну, ой, кричала в телефон, беріть вогнегасники, але вже було пізно. Ну, не було пізно, а взагалі це було неможливо. Що я відчуваю, працюючи більше 20 років у музеї, майже 30, я відчуваю страшенну біль. Страшенну біль відчуваю, тому що це, ну, це просто не можна витримати. До того ж, у цю ніч у музеї чергував мій син. Мабуть, його ангел врятував. Його просто привалило, але була ще охорона. І витягнули його. Взагалі немає даху, зруйновані стіни заднього, на задньому плані, вікна всі зруйновані, підлоги. Ну, повністю треба робити реконструкцію.